Сполучені Штати успішно випробували систему протиракетної оборони та тестували її на Алясці. Збили балістичну ракету середньої дальності, яку випустив над Тихим океаном американський військовий літак. Схожі ракети виготовляє і Північна Корея. Згідно із заявою Агентства США з протиракетної оборони, це випробування провели заради убезпечення від ракетної загрози, зокрема і з боку Пхеньяна. 3 липня Північна Корея провела перший успішний запуск міжконтинентальної балістичної ракети.